комісії ОБСЄ з Канади та Німеччини 6 жовтня були присутні на засіданні Смілянської територіальної виборчої комісії. Саме в цей день відбувалось жеребкування політичних партій, що претендують на представництво в Смілянській міській раді наступного скликання. Тож міжнародні спостерігачі уважно стежили за його перебігом, усе ретельно фіксували, аби потім зробити висновок, наскільки чесно і прозоро відбувається підготовка до місцевих виборів 2020 у нашому місті. Пане представники представляють місію ОБСЄ. Вони зосереджені у Черкасах. Ми очікуємо, що будуть ще короткострокові спостерігачі приїжджати перед самими виборами. Пан Тайрус – представник із Канади, пан Йохан – представник із Німеччини. Основна їхня місія – це спостерігати за виборами, задокументувати і відзвітувати уряду України, оскільки уряд України запросив їх сюди для того, щоб спостерігати за чесністю і правдивістю місцевих виборів України. Основне наше завдання – поспостерігати в цілому, в загальному, записати це все, задокументувати і потім уже надати якісь свої висновки. Вони намагаються якомога більше побачити і засвідчитися в тому, що вибори є безпосередньо відкритими, прозорими і чесними. Після завершення роботи комісії представники місії ОБСЄ поспілкувались з головою Смілянської ТВК Юрієм Караваєвим та його заступницею Ніною Валерко. Переконавшись, що підготовка до виборів у Смілі відбувається згідно з календарним планом, міжнародні спостерігачі полишили місто, пообіцявши завітати ще раз.